Знаєте, сьогодні вівторок, початок нового робочого тижня, і на честь цього, якби хочеться, щоб у вас початок тижня був легким. І до нашої студії завітав вокаліст, хореограф Сергій Костецький. Ми раді вас вітати у нашій студії. Доброго ранку. І, звісно, поговоримо сьогодні взагалі про артиста, тому що, мені здається, якщо і вокаліст, і хореограф, то це вже артист. Тому що собі це поєднувати, ну, це має, треба мати професійність. Ну, люба людина, яка займається видом мистецтва, який потребує виходу на сцену, ну, це вже артист. Ну, тут 100%. Але, знаєте, мені дуже цікаво, все ж таки, що вас більше переважає? Хореограф чи вокаліст? На даний день можна сказати, що більше хореограф з такими власними амбіціями в плані вокалу створити свою програму, поїхати в невеличкий тур. Чому створити? Тому що є багато пісень, але потрібно зараз зробити таку програму з них, тому що вони всі різні, робиться добірка, створюються нові пісні в танцювальному жанрі. І тому зараз працюємо саме над такою програмою. А стосовно танців, це такі не преривний рух. В мене є власна школа танців, там є діти, які навчаються, є дорослі. На дітей дуже багато планів. Зараз плануємо танцювальні збори спортивні. Також у них постійно змагання відбуваються, постійне навчання в школі танцю і постійний ріст. Тому зі школи танців все зрозуміло, а з вокалом це потрібно постійно розвивати якісь нові шляхи, продумувати, що далі, більш такий креативний процес в танцях, більш все стало зрозуміло для мене. Ну, як я розумію, що у тебе, в принципі, така музична композиція, трошки слухала, ось поки ми їхали на ефір, вона така, знаєш, вже одразу направлена на хореографію. Тобто, можливо, ти десь коли записуєш музику, ти розумієш, як по неї вже мають рухатися, чи ти просто пишеш те, що йде від душі? Почнемо з того, що це не моя робота особиста, а це робота команди. Тому є люди, які допомагають придумувати текст, є люди, які допомагають з музикою. Я вважаю, що це наш загальний результат. І було спрямовано наше зусилля на те, щоб хотілося танцювати під цю музику, щоб вона запам'ятовувалась. Тому так і вийшло. Так, знаєш, ще коли згадуєш всі твої здобутки на сьогоднішній день, і переможе танців зірками, і учасник «Голос України», і багато, і там Майданс були, так? Головний хореограф проекту «Майданс». «Майданс» взагалі раніше розривали просто всіх шанувальників, всіх любителів хореографії. Кожен хотів там бути, і я у своєму дитячому віці також хотіла там бути. Чи не страшно тобі після таких от здобутків хореографічних входити в нову кар'єру вокальну? Це як продовження, ускладнення. Це як щось нове з того, що було. Тому що хореографія ніде не дівається, вона є, завжди присутня. І дітям подобається моя музика. Вони беруть участь, наприклад, в моїх концертах. Дуже люблять разом зі мною виступати. Я їм ставлю хореографію, вони танцюють. Тобто мені не є складно створити декілька рухів для балету. І тоді вже я не сам на майданчику, а разом з командою. Сереж, так. Є один важливий момент, от ми про нього питаємо у всіх творчих гостей, які до нас приходять. В даному випадку, хореографія – це покликання, чи все ж таки це робота? Думаю, це моя доля, тому що за власним бажанням я обрав хореографію, пішов на танці, так як до нас прийшли з набором, у другому класі я навчався. Запросили у студію, всі пішли, і я пішов. Тому такий поклик долі був. А зараз склалася ситуація таким чином, що я готувався стати моделіром конструктора швейного виробництва, отримав диплом, знання. Але на третьому курсі трапився проект «Танці зірками». І після того, як я переміг у проєкті разом з Лілією Підкопаєвою, я собі зрозумів, що якщо мені такий шанс було надано, то потрібно його використовувати. І це щось означає, що мені потрібно йти по хореографії, тому що не всім трапляється в житті виграти в проєкті «Танці зірками». І як проєкт змінив твоє життя? Він мені допоміг зрозуміти, куди мені рухатись далі.
З'явилося більше ресурсів, чи, можливо, люди почали тебе пізнавати, кудись запрошувати, якось уже завертілось? У людей почалась така фішка, як розуміння, що це Костецький, це хореографія. Він може навчити швидко, якісно і професійно. Тобто, коли людям потрібна моя допомога, чи просудити якийсь фестиваль, чи виступити, чи навчити танцювати, поставити мюзикл, чи театральну виставу, чи допомогти розвести все в кліпі, то вони звертаються до мене, і я їм без всяких питань можу допомогти з тим чи іншим. Так, тепер питання от чисто суто з шоу-бізнесу. В шоу-бізнесі є такий закон, що артист, так, це вже певний бренд. От бренд Костецький як хореограф не шкодить бренду, який зараз вимальовується вже, так знаєш, твердо стоїть на ногах, співак Костецький? На початку це було складно, можливо, це більш внутрішні складнощі, тому що коли ти дивишся на людей очима вокаліста, співака, тобі здається, що вони в тобі шукають хореографа чи танцівника. Але вже після декількох проєктів вокальних, де я зміг затвердитися і стати твердо на ноги як вокаліст, вже в людей не виникає ніяких питань. І до регалії додавалися учасник «Голос України» команди Дана Балана. І це вже всім стає зрозуміло. Ага, не просто як хореограф в регаліях прозвучало, і співак, і дивимося, от співати вийшов, а вже як учасник проєкту «Голос». Це вже ім'я. Так, а є... Чекай, так, ще не все. Ну, ладно. А ти пам'ятаєш? Готувався. Той момент, коли ти свідомо вирішив, що я Сергій Костецький, і я буду співати. Оце, знаєш, це таке, скоріш, емоційне питання, тому що у кожного по-різному цей період. Я пам'ятаю, коли я записав першу пісню, це було до поїздки до Буковелю на відпочинок, і від Києва до Буковеля постійно слухав пісню, яку я записав професійно, перший такий продукт, називається «Танець танго душі». То мені настільки сподобалось, хотілося більше в це поринути, що я не помітив, як і доїхав вже до пункту призначення. Тобто тебе просто захопило? Мене захопило, мені це сподобалось, я відчував, що мені це подобалось все життя і хотілося цим також займатися. І тому, як артист, я об'єднав в собі ці два жанри і хочу далі в цьому просуватися. Мені часто запитували, ось ти брав участь у танцювальному Євробаченні, чи хотів би взяти у нацвідборі українського Євробачення? А в нацвідборі українського коли будеш брати участь? Я думаю, що незабаром. Ух ти! Потрібно пробувати, чому ні. І ці заявочки на перемогу були на телеканалі «Правда» тут, нашому ранковому шоу. Так, це вже цікаво. Слухай, ну мені так само цікаво, артисти, це, звісно, круто, і ми завжди там, навіть ми, ведучі, ми спілкуємося з глядачем і от отримуємо цей фідбек, але був локдаун, жорсткий карантин, коли немає змоги розвиватися як хореографу, немає змоги реалізуватися як виконавець. Як ти працював, що ти робив для того, щоб, як то кажуть, не поринути собі і закрити всі ці свої навички і здібності, а ще більше їх розвивати? І після карантину вийти з такими крилами? Розвивати, чесно, було важко, але втримати можливо. Тому що є проекти, які приватні, тобто робиться мюзикл, є своя студія, є люди, які готові працювати, є локація, це не в Києві, це в Вінниці. А стосовно школи танцювальної, то діти змогли перейти на онлайн навчання, а дорослим було важко, тому що діти, вони більш звикають до якихось ноу-хау, в них навчання проходить в такому форматі, тому ми змогли якось танці перенести у онлайн заняття. Тобто приходилось і лицем станцювати, і спиною станцювати, і піднімаю цю руку. Я не знаю, як воно в нас в них відображується, це дзеркально, чи правильно, чи протилежно. Я кажу, піднімаю праву руку, у вас це права? Каже, так, ну поїхали, почнемо туди. Таким чином, методом тику можна назвати. І нічого. Можливо, десь 25%, 30% дітей продовжили навчатися. Звичайно, багато хто покинув танці через довгу перерву. І це
прогнозувалась. Тобто багато студій, з якими я спілкувався, взагалі закрилися, і деякі свої потужності вдвоє примножили для того, щоб залишити хоча б той самий процес напрацювання, хоча б той самий рівень викладання. Ну і, звичайно, це має бути якийсь прибуток, тому зусиль стало вдвоє більше, а дітей вдвоє менше, начеб так. А от після локдауну всі, як ти знаєш, зголодніли за хореографію? Відновилася оця хвиля? Чи всі такі, та, ладно, якось було і непогано без танців? Я думаю, що багато хто розлінився. Ага. Навіть можна про себе дещо сказати. Тому що коли такий довгий момент з паузою в танцях, потрібно себе штовхати в плечі і поступово розвивати, накопичувати потужності. А це все зразу так не робиться. Це поступово. Тому потрібен час. Угу. Ну так, давайте тоді перейдемо до артистів. Угу. Колись раніше був такий стереотип, що або художник, або артист має бути голодним. Ти підтримуєш це, чи все ж таки ні? На творчості варто заробляти. Голодним ти маєш в якому розумінні? Можливо, навіть я і глядачі багато одразу якихось паралельних ситуацій можуть провести. Отут-то і секрет. От що для тебе от артист має бути голодним? Чи немає все ж таки? Чи голодним, чи такий жаргонний вислів зажраним? Ну, тут ми зараз про весь український поговоримо. Можливо, стосовно голоду, це, можливо, якісь паузи, і потім момент з самовираженням може бути, і ти хочеш якось себе самовиразити. Якщо у людини багато є вже регалій, яких самодостаток, і він це робить в своє задоволення, це теж може бути результатом. Голодними мають бути працівники, які мають виконати швидко свою роботу і тоді отримати свою зарплатню. Це, можливо, будівництво стосується. Стосовно художників, може теж намалювати швидше картину і отримати за це винагороду. Стосовно хореографії, я думаю, тут в принципі, якісь крізь якість дуже важлива. І в першу чергу в якості має бути зацікавлений замовник, так. Тому що якщо йому буде не подобатися, тобто інколи замовники приходять, вони самі навіть не розуміють, що вони хочуть. Приходить пара, поставте нам весільний танець. А що ви хочете? Ну, не знаю. І починається, я вам таку музику, таку, ну, не подобається. А що ви слухаєте? Ну, ми слухаємо рок-панк. І ви прийшли до мене з весільним танцем, і ви хочете там чи вальс, чи щось класичне. То вам треба таке, щоб було по душі, сподобалось якусь улюблену мелодію. Дуже люблю, коли люди приходять, знають, що вони хочуть, мені дають цю інформацію. І я вже на цьому фундаменті починаю щось ліпити, і в нас виходить гарна хореографія, гарна картинка. І коли приходять за 2 місяці, а не нам дайте пару таких уроків, щоб ми там покрутились, тут, то ви ж все знаєте, що ви хочете. То беріть, крутіться, танцюйте. Якщо ви хочете, я за це, тільки не кажіть, що це я вам допомагав і ставив. Серьо, чим ти надихаєшся? Давай так, візьмемо 2 напрямки твого життя. Хореографія і музика. От в хореографії все ж таки треба вгадати характери, так? Треба якийсь малюнок танцю зробити. От чим ти надихаєшся? Мене надихають виконавці. Якщо ми говоримо про вокал, то мені подобаються роботи українських вокалістів, співаків, співачок, як вони підходять, що вони можуть дати, особливо живі концерти мене надихають. А стосовно танців, це YouTube, відео, хореографії, майстер-класи. Тобто постійна підтримка себе в тонусі, в формі, бути в інформації. І це дає нагоду, що ти потім приїжджаєш, наприклад, з танцювального лагеря, в який я зараз їду. І мені хочеться творити, давати щось нове дітям, тому що я там сам танцюю разом з ними, пліч-опліч. І вони
дивуються, як я так швидко всю інформацію беру, а вони не запам'ятали. Я їм пояснюю, що це все практика, роки, у вас так буде теж виходити. І їм, я їх надихаю, а вони мене. Ну, дивись, я ще згадую, як у тебе був такий цікавий проєкт челендж з Вінником, де ви запускали танцювальні рухи. Отут цікаво, по-перше, як ви до цього прийшли, і по-друге, чи очікувати нам ще на якийсь челендж? Можливо, ми з Максом могли б долучитися до нього? Це все дуже просто робиться. Ініціатива була не моя, а одного телеведучого, який вирішив зробити такий формат. Я без питань сказав, допоможу. Ми переглянули, послухали, і я заакцентував увагу на тому, як Олег себе веде на сцені, що він використовує, як він рухається. Я помітив декілька особливостей і вклав це в хореографію. І він на фразі «Я знаю, ти в курсі» завжди піднімає руку. Я потім цей рух, саме в цей момент, коли він робить «Я знаю, ти в курсі», «Я знаю, ти в курсі», він тако робить, зробив теж «Я», а потім продовжу «Знаю, ти в курсі» і потім нав'язав рухи. Тобто люди, які вивчали цей флешмоб, цей челендж, завжди зможуть підхопити після того, як він автоматично, не усвідомлюючи, піднімає руку на своє «Я знаю, ти в курсі». Ну, дуже цікавий експеримент був, Олегу сподобалось, всім, хто брав участь, теж сподобалося. І, звичайно, мені, я отримав класний фідбек, що хореографія сучасна може бути цікавою, емоційною і може конкурувати з якимись безглуздими тіктоковськими рухами. Знаєте, це не все втрачено. Так. Я тільки хотіла сказати, що в принципі під час пандемії, локдауну, хореографія перейшла в онлайн, і це, знаєш, як нова сфера, як от СММ з'явилося, ще щось. Тобто тіктоковський хореограф, да, одразу є пісня, ти аналізуєш рухи виконавця, і починається потім двіжняк. Слухай, це прикольно. До речі, десь я придумала нову роботу. Якщо не буде чим зайнятися, на тіктоці ось так от можна робити постановки хореографічні. Слухай, так люди ще умудряються на ньому гроші заробляти, знаєш, як не дивно. Тільки ми не знаємо, як. Мене навіть в Харків запрошували на декілька днів, щоб я з одним блогером розробив дуже багато танців, і щоб це було для нього, для контенту. А поділися секретами. Ось, наприклад, у нас є музична композиція. Да? А що ми перше робимо? Ми слухаємо композицію, чи дивимося за реакцією виконавця? Що? Як зробити хореографію? Потрібно такий вибрати шматочок пісні, який є найколоритнішим, найсмачнішим. В когось це якийсь перехід з однієї частини на сповільнений на швидку, в когось якийсь відступ від пісні, що потім ти просто не вгадуєш, яка ця пісня, слухаєш, ну така собі пісня, а оцей от шматочок от найсмачніший, от під нього потрібно і робити. Це може бути 10 секунд, може бути 15, не більше. Тому що коли... А як краще, щоб не було не занудно? Ну, я думаю, що більше 15 секунд – це вже занудно. А в 15 секунд вкладається, наприклад, дві вісімки по хореографії, і це виглядає цілісно. Угу. І краще, щоб ці рухи були різнопланові чи на одному рівні. От як краще робити тут, щоб ми там з кадру не випадали? Дивлячись, який ти ракурс хочеш взяти. Якщо ти хочеш взяти ракурс з ніг до голови, щоб тебе було видно, то можна об'ємно рухатися. Якщо це близький кадр, то потрібно якось емоційно наділяти картинку. Угу. А що зараз популярно серед молоді? Які саме хореографічні напрямки? Раніше це був хіп-хоп, ще в моєму дитинстві. Що це зараз? Зараз якесь емоційне самовираження більш домінує. Тобто бачення власне того, як ти можеш виразити ту чи іншу пісню. І це як міні-кліп про себе. Наче ти ліпсінгом займаєшся. Як ліпсінг-батл сам з собою. Звичайно, це з першого разу не виходить. Багато хто, я бачив, заповільнюють спеціально музику, щоб попадати в рухи чи в текст. Ось так от. Короче кажучи, знаєте що, контент потребує жертв. І так, Сереж, хочеться повернутися до твоєї викладацької діяльності. У тебе, як і дітки маленькі займаються, так, і ті, кому вже, якщо я не правий, ти поправ мене, кому вже десь приблизно 50, там 55. З ким найскладніше от займатися? Я думаю, з
з дітьми, тому що вони не підготовлені до інформації. Їм потрібно сконцентрувати свою увагу максимально. Наприклад, діти, яким 3-4 роки, з ними дуже складно, тому що вони хочуть більше гратися, і тому з ними потрібно проводити урок зовсім по-іншому, ніж з дорослим. Коли ти з дорослою людиною займаєшся, людині потрібно конкретно казати якісь моменти і що вони можуть допомогти налагодити в танці. Чи це плавучість додати, чи це музикальність додати, чи це ще якийсь аспект факторів, які, наприклад, блоки людина має, чи в спині, чи в стегнах, що вона не може розпрацювати якісь певні центри. У дітей тих блоків немає, але є своя скутість, якщо ми говоримо про середній вік, це з 8 до 13 років, тому що вже після 13 років більш доросло починають діти рухатись. А ось діти, які не можуть сконцентрувати свою увагу більше 15 хвилин, яких 15? Деякі навіть більше 5 хвилин не можуть. Що ти проводиш розминку, ну все, я стомилась. І дивиться на мене, лупає очима. Каже, ні, ми зараз пограємось в танці. Я роблю так, а ти повторюєш так. Тобто це принцип роботи з дитячим таким віком, як і в садочку займається. Вже коли ти переходиш до рівня 6 років 8, ти маєш бути для цих дітей авторитетом, крутим, що я щось таке можу, що вони не можуть, бо вони вже думають, що вони все в цьому світі можуть. Потім йде наступний етап з 9 до 13 років. Це ти коли показуєш їм техніку, що це може точніше бути. І потім вже наступний вік, коли вони вже як професійні танцівники, вже їм даєш таке направлення, як це все можна виконати, емоційно підкреслити, щоб це виглядало природньо і професійно, наче ти не напружуєшся, танцюєш легко, а насправді це складні рухи. Так, ну і давай... так по поличкам. Слухай, ну це було змістовно, бо мене завжди цікавило, як працювати з дітьми. От для мене це, я не знаю, це якийсь, ну прям щось таке важке. Хочеться на завершення запитати тебе, у кожної творчої людини є свій секрет успіху. Є своя складова, завдяки якій вони рухаються там до своєї омріяної цілі. От у чому для тебе секрет успіху? Для мене секрет успіху – постійно знаходити нову ціль. Ставити її, досягати. Навіть якщо вона недосяжна, все рівно думати про це, і тоді твої думки будуть направляти твої дії правильно до цієї мети. Навіть буває таке, що ти не можеш поставити собі якусь цілісну задачу. Ти знаєш, що ти маєш робити те, що ти робив, не опускати руки. І тоді ти дійдеш до нового горизонту і побачиш, куди рухатись далі. Знаєш, у мене є на завершення останнє запитаннячко. Я бачила, що почався кастинг на хореографів, танцівників нового шоу «Танці з зірками», нового сезону. Чи чекати нам на тебе? Заходив до Оленки Шептенко, дивився. Багато друзів побачив своїх з танцювальної кар'єри, коли ще змагався. Я думаю, що цього сезону точно без мене, а наступний побачимо. Раз вже все так лояльно в канала почалося, тому можна буде спробувати підготуватися. Тобто ми можемо зараз просто казати про те, що зустрінемося на танцях. А там далі побачимо. Клас, друзі, у нас у студії Сергій Костецький, співак-хореограф, знаєш, хочеться сказати, співаючий танцюрист або танцюючий співак. Це не професійно, так. Раз я вже професійно займаюся цими справами, то вже можна так, співак-хореограф. Клас, співак-хореограф. Дякуємо за те, що ти розпочав ранок у нашій компанії. Приємно було поспілкуватися. Якщо ви хочете бути в центрі найактуальніших подій, знайомитися з новими, цікавими та успішними людьми, вам потрібно підписатися на телеканал «Правда тут» і підписатися на наш YouTube-канал, щоб бути в центрі всіх подій. Так, і не забудьте, будь ласка, поставити палець догори, написати коментар і увімкнути дзвіночок, аби бути в курсі оперативної інформації.
Thank you so much for this. We'll be right back.